Йога, настільний теніс, вечірня концертна програма та оновлене п'ятиразове харчування. У муніципальному таборі «Золотий вік» відкрили сезон 2022. Наразі тут відпочивають 260 дніпрян поважного віку. Протягом тижня кожен з них знаходить собі заняття до душі. Головна мета проєкту – надати гарний відпочинок пенсіонерам та щоб вони набрались позитивних емоцій та вражень. Відпочинок коштом міського бюджету. Як проводять час у таборі, бачила знімальна група відкритого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять йо в разну сторону. Ані сніг, ані вітер не ставить на заваді. Ось так вправно та жваво відпочивальники золотого віку розминаються перед скандинавською ходою. Одна з тих, хто відкрив сезон 2022 – Олена Іванівна. Вона у таборі вперше. Сьогодні долучилася до тренування просто неба. Каже, спорт і настрій піднімає, і корисний для здоров'я. А взагалі зазначає, за два дні вже здобула купу позитивних емоцій. Коли ми приїхали, нас швиденько розселили по кімнатам. Кімната мені дуже подобалася. Тут три чоловіка в нас там живе. Жіночки дуже гарні, кімната світла, тепла. Два одіяла, що мене дуже порадували, то що думала, що я замерзну. От. Ну, потім інструктаж ми прийшли, розказали нам, що ми будемо робити, куди ми будемо ходити і так далі. Окрім занять спортом, тут дбають і про зовнішність. У таборі в будь-який час доступні послуги краси. Саме цією послугою і скористалася Наталя Миколаївна. Зараз на манікюрі, а потім планує змінити й зачіску. Каже, рекомендує всім відвідати табір. По-перше, тут спілкування. Во-вторых, види спорту любые, все секции по интересам, там вырезание, песочек, рисуночек, все что угодно. В общем, по душе может выбрать каждый, даже не хочет заниматься спортом, пусть идет на лекцию. А от подружжя Головахів тут відпочиває вдруге. Чоловік із дружиною зазначають, на краще змінилося харчування. Балують тут смаколиками, свіжими та смачними продуктами і різноманітними стравами. Самое любимое – это картошка и мяско. Питание нравится то, что каждый день новое меню у нас. Ну, второй день, ну, то есть свежие продукты, вкусное приготовление. Благодарны поварам и всем работникам столовой. На пятое кормление мы уже не можем ходить. Поэтому, сами понимаете, нам оторваться из дому после всяких... Ну, всего это, тем более пандемии, то здесь находиться очень приятно. Окрім харчування, скоригували розважальну вечірню програму. Її різноманітнили виступами місцевих артистів та творчих колективів, зазначили в таборі. Це і вечір класичної музики, це і вечір караоке, це і пісочна анімація, це і світлова анімація. Тобто ми урізноманітнили нашу програму, внесли нові елементи для того, щоб відпочивальники, які навіть не один рік вже до нас приїжджають, картинка змінюється, нові враження для наших відпочиваючих. Тобто все створено для їх комфортного перебування, не тільки фізичного, але й духовного, емоційного. У закладі дотримуються всіх протиепідемічних норм. Провітрюють приміщення, роблять вологе прибирання та встановили санітайзери на кожному кроці. Зміна в таборі з понеділка до суботи – все коштом міського бюджету. Однак цьогоріч, аби потрапити на відпочинок, треба дотримуватись декількох вимог. Для того, щоб прийняти участь у нашому проєкті, у «Золотому віці» саме, необхідно бути мешканцем міста Дніпра, мати реєстрацію у місті Дніпро та досягти 55-річного віку або мати пенсійне посвідчення. Крім того, враховуючи епідеміологічну ситуацію в Україні, обов'язкова необхідність повного курсу вакцинації, сертифікату про повний курс вакцинації або довідки про одужання. «Золотий вік» працює з 2017 року. За цей час тут встигла відпочити 41 тисяча дніпрян. Вікторія Вахрушина, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».